Повертаємося до студії «Громадський онлайн», як і обіцяли Віталій Шабунін, голова правління Центру протидії корупції, у нас вже у гостях. Ну, будемо говорити, звісно, про наболіле для українців, про антикорупційне бюро, ну і про останні, ну те, щоб заяви, про останню подію, коли Олександр Янукович МВС не знайшли винними так у його діях. Отже, у Авакова, як ви писали у своєму Фейсбуці, закрили кримінальну справу Саші Януковича, це син старший колишнього президента Віктора Януковича, у МВС не знайшли протизаконних дій, у тому, як Всеукраїнський банк розвитку отримав у 2012-2013 роках смачні, як ви пишете, так, зарплатні проекти податкової, МВС, судових управлінь Києва та Донецька. Ну, питання, що робити далі, як боротися з цим? Ну, тут якби важко це коментувати, тому що перед цим там були серйозні проблеми в Генеральній прокуратурі, яка фактично своєю бездіяльністю зливає розслідування по топ-корупціонерах минулої влади. Підсумком чого? Скоріше за все, ну, не дай Бог, буде зняття активів, які заморожені за кордоном. І тут постає питання, чи є зараз в Україні ключовий елемент, необхідний для боротьби з корупцією? Політична воля перших осіб. Так. Якщо цієї волі немає, ніякі закони, органи, нічого не буде працювати. Мені видавалося, ну, тобто, що не може бути більш сприятливої ситуації для народження цієї волі. Я скажу більше, що якщо зараз ця воля не народиться, якщо її ще немає, ну, то я не уявляю, яка має бути історична ситуація в Україні і хто має бути в прикладі, щоб ця воля в них була. Як так сталося, що на антикорупційне бюро не були закладені гроші, а потім вони там з'явилися? І чи дійсно буде прийнятий бюджет з цими грошима, які там з'явилися, як казав Єгор Соболєв? Є два сценарії. Поганий ймовірний і хороший ймовірний. Давайте перш з поганого. Так, давайте. Ніхто не хотів цього створення цього органу. Дуже просто. Боротьба з корупцією в Україні, особливо в державних органах, став дуже класним бізнесом. Тому що прокуратура, МВС і СБУ мають функції протидії корупції, особливо вищій посадовій корупції. По суті, все, що крадеться в цій державі, дуже легко побачити. Та працюючи в СБУ, умовно, в правоохоронних органах, ну, треба дуже закривати очі, щоб не бачити крадіжки з бюджету. Ну, дуже треба закривати очі, тому що документи всі є, завжди є підписи, завжди є транзакції, ну, тобто це легко побачити. І люди заробляли гроші, величезні гроші, просто не виконуючи свою роботу, не починаючи розслідування. То закриваючи очі закриваючи, що отримуєш гроші. Так. Чудовий бізнес. Коли створюється антикорупційне бюро, оці повноваження в оцих трьох структур, МВС, СБУ і прокуратури, в розслідування великопосадової корупції забираються. І люди втрачають бізнес. Ну, хто ж хоче втрачати такий хороший бізнес? Але вони ж можуть піти у склад антикорупційного бюро і продовжити свій бізнес. Це якраз аргумент на користь оцього першого негативного сценарію. Тому що в нашому законі, який писали ми, який, ну, який підкоригували з ніч до голосування, була заборона пряма людям з МВС, прокуратури, СБУ, які працювали в антикорупційних відділах, навіть на конкурс подаватися в антикорупційне бюро. І за ніч до голосування ця норма була викинута, давши можливість фактично цим трьом структурам перейти всіма кланами в антикорупційне бюро. Загалом ці клани завжди між собою воювали. Ну, тобто, знаєте, хто монополізує корупційний потік. Зараз ця монополізація відбудеться автоматично, залишається лише один орган. І ця справа, знаєте, виживання бізнесу перейти в цей орган. Зараз зареєстрований законопроект про те, який повертає цю норму в закон про антикорупційне бюро. І є таке сподівання, що парламент в четвер її проголосує. І ми уникнемо цієї небезпеки. Тому що якщо перейдуть ці люди в антикорупційне бюро, то його не треба було навіть створювати. Це піде тільки на гірше. Тому що люди мають хороші повноваження, а саме головне, вони зіпсують саму ідею незалежного антикорупційного органу. Тобто в четвер ми можемо отримати, ймовірно, це позитивне вирішення. Так. Чекаємо голосування в залі. Можемо пройтися по тому, що в нас є по про членів конкурсної комісії, так? Отже, Порошенко призначив своїх, там має Порошенко призначити Верховна Рада і уряд. Так. Від Верховної Ради поки чекаємо, від Порошенка вже є ці прізвища. Це правозахисник Рефат Чубаров і Євген Захаров та історик Ярослав Грицак. Так само є представлені від уряду, так? Зараз я назву їх. Це трійка. Отже, це є Йосиф Зісельса. Це теж правозахисник. Олександр Яновський та Юрій Бутусов, до речі. Яким чином там Юрій Бутусов? Тобто ми бачимо, що є всюди правозахисники. Юрій Бутусов – це колишній міністр молоді та спорту. Яким чином він дотичний до антикорупційного бюро? Юрій Бутусов – це журналіст, редактор «Цензор.нет». Це
інший. Ну, тобто, ага. Тобто це журналіст-розслідувач. В принципі, виходить зараз така ситуація. Чому так теж дивилася? Ні, цензор, не все нормально, це інший журналіст. Вони написали, розумієте, так читаєш, і одразу виникає це, питання. Якраз Бутусов з них усіх, це все достойні люди, з хорошою репутацією. І що для нас є плюсом, ми дуже чекали це з нетерпінням, хто буде ці люди. Тому що це був перший етап, коли можна було подивитися, чи президент і Кабмін хочуть справжнього конкурсу, чи вони хочуть показового, як це було завжди. В чому плюс? Ці люди точно не будуть виконувати вказівки президента або прем'єра, люди з репутацією, з життєвим досвідом, з якоюсь позицією. Тобто вони будуть приймати рішення самостійно. Вони 100% не будуть робити це за гроші, ну, бо репутація, ну, вона будувалася роками. В чому? І це хороший знак. Тобто знак того, що принаймні конкурс буде і буде він, ну, формально він буде проведений. Що мене турбує? Це класні люди. Але вони не профільними спеціалістами в протидії з корупцією. Тому що коли ми пропонували, ми теж ще пропонували правозахисників, ну, як громадськість, але в нас їх було 3 з 9, а в нас зараз їх 4 з 6 вже є. То співвідношення правозахисники, профільні експерти, ну, не на користь останніх, і це дуже погано. Ми б хотіли бачити трошки більше журналістів-розслідувачів. Ми б хотіли бачити, скажімо, Олексу Шалайського, ну, наші гроші патріарха ринку, там ще 2-3 журналістів, тому що це люди, які історично мають пам'ять, хто що в цій країні робив, хто за ким стояв, хто чиї інтереси відстоював. І їхнє оце розуміння було дуже важливо з точки зору обрання кандидатів. А ви пропонували це президенту, уряду або Верховній Раді? Так, ми пропонували це всім трьом суб'єктам, але я розумію, що вони дотримали стандарту етичності людей. І це дуже важливо. Це вже перший крок. Там були питання по 2 людях, хто кого мали презентувати від Кабміну. З ними технічно просто вчора була неділя. Не встигли зв'язатися. І це якраз були профільні спеціалісти. Тобто, це вирішувалося вчора? Тобто це не можна було вирішити раніше? Ну, неділя? Я скажу таким чином. Тобто, якби ці людей визвонили вчасно, вони б дали своє погодження. Ну, але так трапилося. Ну, тобто, зараз велика надія на Верховну Раду, ми з ним будемо переговори про те, що Верховна Рада, власне, ну, зупинилися з правозахисниками, їх досить, вони класні, вони провідні в країні. Давайте трошки професіоналів з цієї сфери. Це дуже важливо. Ну, є конкретні прізвища, просто ми їх вам давали, люди про це знають. Тобто, парламент, і я знаю, що прямо зараз Єгор Соболєв, керівник комітету антикорупційного в парламенті, веде переговори з фракціями про те, щоб в нас була ця трійка якраз з профільного поля. І хто це? Хто ну, наприклад, такий бути? Є Джованні Кеслер, це, якби так, в рамках Євросоюзу є ключовий орган, такий транснаціональний, який займається моніторингом, ну, протидії розкрадання саме бюджетних коштів Європейського Союзу. Дуже впливовий, поважний орган. Цей орган очолює такий Джованні Кеслер, це прокурор з Італії з величезним досвідом. Тобто ми пропонували його. Ну, людина реально, якби, в темі професіонал, знає, як будувати органи з нуля. Є Богдан Вітвицький, це українець, український федеральний, ну, українець за походженням, пожиттєвий прокурор федеральний в США, який 25 років працював як прокурор з ФБР, якраз по профільних злочинах. Тобто є люди, насправді вони є, про них знає Кабмін, уряд і парламент. В чому я зараз бачу? Ще раз, я хочу, ну, похвалити, ну, відверто президента і Кабмін в тому, що вони етичний стандарт зберігли. Ну, але етичного стандарту мало, треба професіоналізм, особливо в такій тонкій сфері. Тому такий стриманий, обережний оптимізм. Ну і згідно з чинним законом, голова Національного антикорупційного бюро має приступити до роботи 24 січня вже. Фактично менше, ну, місяць, так він залишився. Ну, насправді є з цим проблема. І так далі. Ми тому минулий тиждень займалися, перепрошую, пінанням президента і Кабміна, щоб вони нарешті свою трійку винесли. Тому що було дуже багато розмов про антикорупційне бюро, заяви, Сінгапури, Саакашвілі. Ну, говорилося багато, треба було просто делегувати трійку, щоб конкурс почати. Яка зараз є процедура в законі? Оця шістірка зараз, вона вже має право почати конкурс. Тобто не 9, а навіть 6 вже... 6 вже можуть почати конкурс. Ну так, кворум вже є. Кворум є. Трійку свою парламент обере або вівторок, або в четвер. Дасть Бог, що вони між собою домовляться.
Ну, треба хоча б 3 тижні на конкурс. Ну, хоча б 3 тижні, щоб подалися, документи зібрали. Як він буде відбуватися? Тобто для нас це вперше, тому потрібно просто розкажіть, як це по процедуру буде. Ми в законі прописали максимально детальну процедуру. Має бути оголошений конкурс на сайті президента. Всі, хто бажає, а це люди, які мають і вищу юридичну освіту, мають 5 років управлінського стажу і мають 10 років юридичної діяльності. Це важливо. Це ж, знаєте, орган, який займається кримінальним слідством. Там треба знати юриспонденцію. Але це мають бути певні юристи, тобто в певному праві, які є орієнтуються? Ні, ми не обмежили. Тобто, якщо це був хороший адвокат, велкам, покажи свою роботу. Це може бути навіть, скажімо, той самий українець, який працював за кордоном. Більш того, тут дискусії, чи це має бути іноземець, це окрема тема. Вони подаються на конкурс. Ці резюме всі збираються, і комісія далі, оця номінаційна комісія, вона проводить відкриті засідання, я наголошую, відкриті. Ми хочемо трансляції в інтернет. Ну, як мінімум, можна бути журналістами, можуть бути і мають бути присутніми. Вони з оцього валу резюме вибирають якусь кількість людей, з ким хочуть провести співбесіду. 9. На чому вони будуть ґрунтуватися, відбираючи це резюме? Тобто, окрім, всі, умовно кажучи, там 300 резюме буде, і у всіх будуть ці пункти, які ви ще не описали. Дасть Бог, буде 300. Дасть Бог. Умовно кажучи, навіть там 30. Я б знаю, на чому би я орієнтувався. І ми будемо працювати з цією комісією, громадська організація, намагаючись їм допомогти в цьому. Ну, тому треба, щоб були професіонали з поля, тому що вони знають, на що треба орієнтуватися. Перш за все, результати. То які були в людини результати її протидії корупції там, де вона була? Тому що можна бути 20 років прокурором і не віднести в суд жодного елементарного обвинувачувального висновку. Можна бути суддею 15 років і при цьому не послідити жодного корупціонера. А можна бути адвокатом, який відкрив кучу корупційних справ, який якби, щось кучу з цього зробив, там якісь схеми прийти. Ну, тобто, є дуже багато різних способів. Тобто, що було зроблено? Перше. Друге, очевидна відсутність будь-якої пляменної репутації. Тобто немає бути навіть натяку на те, що ця людина десь в чомусь приймала участь. Треба досліджувати структуру його власності. Чим він володіє, чи він мав корпоративні права, в чому. Тобто, чи які він має дотичність до бізнесу і якого саме бізнесу? Чим він володіє? Чи ця власність або те, чим він розпоряджається, корелюється з його заробітками? Ну, тобто треба зробити насправді глибоке дослідження. Коли оберуть 9, оця номінаційна комісія, там обере 9 або 7 або 8, з ким буде співбесіда, то по цих людях ми, як громадська організація, в праці з журналістами, точно відкопаємо все, що можна. Тобто, скільки загалом має бути людей, яких відберуть на конкурсній основі? Це вирішуватиме комісія, я думаю, що це має бути не менше 9. Тобто, з ким буде співбесіда. Тобто, перше резюме, можливо, до речі, номінаційний комітет має право не тільки документи взяти, але запропонувати їм тестове завдання. Ну, щоб з 300 там, до 200 звести, або там до 100, наприклад, звести. Після цього з цих людей можна брати там 9-10. Ну, 9 я пропонував. А тестове завдання, що це буде, умовно кажучи? Що номінаційна комісія визначить? Це від неї теж залежить. Тому дуже важливо, щоб там були професіонали. Тому що дуже важливо питати історію там української держави, цього чоловіка, або правозахист. Ну, це дуже важливо. Але може краще розпитати було його, що він про реєстри знає, чи володіє він англійською, чи знає він такі самі органи за кордоном, як з ними комунікувати, як шукати сховані активи, як працювати з банком. Тобто, це інші точки. Тестове завдання буде стосуватися, там, мовно кажучи, дадуть прізвище, знайдіть там по цьому прізвищу. Я не знаю, як номінаційний комітет, як би іншим ставив питання. Дивіться, у вас є людина, яким би чином ви шукали доказову базу про зв'язок цієї людини, наприклад, з оцією юридичною компанією? Ну і там дуже є конкретні інструменти, якими, в принципі, професіонал володіє. І одразу буде видно, хто знає, що він робить, а хто якби фантазує на цю тему. Друге, треба дуже важливо, щоб ця людина була класним управлінцем, тому що вона фактично має збудувати державний орган з нуля. І це треба мати неабиякі, знаєте, менеджерські навики, причому не просто в теорії, а в досвіді. Тобто, друге запитання, що ти збудував, яку інституцію ти реально збудував, поставив процеси, знайшов людей, відлагодив роботу. Друге, що може бути третє, я б запитав би, яка твоя команда? Так, це основне. То дуже важливо, хто команда, тому що яка б не була людина геніальна сама по собі, не можна збудувати, тим більше працювати в такому важкому органі без команди. Тому третє запитання, хто твоя команда? По прізвищах озвучу її зараз. Тому що він має одноосібне право призначати своїх заступників. Одноосібне. Тобто він сам формує свою команду. А скільки буде заступників у голови? Він сам визначає. Була концепція органу, є дві
Є дві моделі в світі. Перша – колегіальний орган, коли там троє або п'ятеро людей, ну, співголів, і вони приймають рішення колегіально. В чому проблема такого органу? Це розтягає процес створення, прийняття рішень. Ну, тому що колегіально приймає рішення, приймаються. Коли інша модель, ну, єдине начальство, коли є один директор, який все визначає, теж успішна модель, і та працює. Але в наших реаліях ми розуміли, що треба максимально швидко збудувати орган і його запустити. Тому ми від початку обирали модель, ну, однієї людини. Тому так, тому дуже важливим є оцей зараз етап, хто бере очолити, тому що від нього все залежить. Скільки замів, хто замів, по якій процедурі обираються люди в бюро. На який термін обирається ця людина? 7 років. 7 років. Тобто це дуже важлива людина зараз. І вона може бути знята, по яких причинах вона може позбутися своєї посади, чи теж там вписано? Це дуже формальні підстави, прописані в законі. Там немає ні, знаєте, там він нам не подобається, або він там, ну, зняти його реально важко. Реально важко. І хто може це зробити? Верховна Рада, президент? Хто, там, хто номінально, ну, якби, керуватиме? Де юре може Верховна Рада, але там так хитро прописано, ми ж теж убезпечували директора від впливів зовні, що це тільки за об'єктивними підставами. Смерть, рішення суду про кримінальне провадження, ну, тобто складно насправді. Зняти цю людину буде складно. Тому так важливо процес її обрання. А хто буде контролювати цю людину? Ми довго думали, кому дати контроль. Ми вагалися між Службою безпеки і прокуратурою. Ми все ж зупинилися на прокуратурі. Тому що, ну, Служба безпеки любить зловживати словом «наглядати». Там вона кажуть прослушка, нагляд, оперативні заходи. Ми, ну, краще прокуратура. При цьому директор двічі на рік звітуватиметься перед парламентом і перед Кабінетом міністрів. Двічі на рік звітуватиме перед Кабінетом і парламентом. Там буде, ну, якби, контроль громадських організацій дуже серйозно. Там він прям прописаний. Аж до того, що якщо внутрішній відділ цього антикорупційного бюро займається кимось в бюро, то в цій групі завжди є представники громадської ради від організації, щоб був контроль. Ага, тобто ще буде при антикорупційному бюро, що громадська рада. Та, звичайно. Хто туди входитиме? Оце визначатиме теж керівник бюро. Керівник. Тобто в нього всі карти в руках, на руках, так? Так, це, ну, це ключова людина. Тобто це дискусійна була модель, що ефективніше. У нас в Україні проблеми з колегіальністю були завжди. Да, нема кворуму, той проти, да, той, ну, за, той. Розумієте, тому ми зупинилися на форматі «одна людина». Тому такою складною є процедура її обрання. Тому що це реально має бути та людина, і від неї зараз залежатиме, чи в Україні запрацює ключовий елемент боротьби з корупцією. Невідворотність покарання за корупційні злочини. Тому що без цього всі закони, вся превенція, декларації, розслідування не матимуть ніякого сенсу. Який сенс, коли говорять журналісти, що дивіться, він вкрав, ось його декларація, ось його статки мільйонів, ось його будинок, ось його машини. Він каже, ой, погано-погано, і далі працює. І не сідає в тюрму. Тобто, це лише руйнує довіру і можливість боротися з корупцією. Тому від цієї людини, ну, для нас, для експертів, ця людина набагато важливіша зараз, ніж будь-який з міністрів, ніж будь-який голова фракції, так, ніж будь-який голова парламентського комітету. А в першу чергу це антикорупційне бюро. За кого візьметься? За вовків з минулого? Чи якось це будуть паралельно працювати? Дивитися за тим, щоб сучасні міністри, посадовці не порушували так закон? Або буде шукати відьому у попередника? В законі прямо прописано, що вони займаються лише тими провадженнями, де фігурантами є високопосадовці. Не були високопосадовці, а є високопосадовці. А, тобто колишніми вже ніхто не буде займатися? Ну, вони мають можливість це робити, насправді. Вони мають можливість забрати ці провадження собі. І, можливо, цьому навіть був би сенс, зважаючи на неефективність роботи прокуратури і МВС. Але, знову ж таки, хто це має їм дозволити? Це буде одноосібне прийняти рішення, чи воно має пройти через Верховну Раду? У нас є прокуратура. І будь-яке кримінальне провадження – це слідчий і прокурор. Тобто, щоб повернутися до проваджень минулих осіб, так, оцих всіх, і Саші Януковича, не будемо далі, Клименка і так далі. Що потрібно буде зробити антикорупційному бюро? Там є дві підстави. Перша, якщо провадження порушено по кримінальній статті корупційній, і фігурантом є високопосадовець, або суспільна шкода більше, ніж 600 тисяч гривень, то такі справи автоматом йдуть в бюро. Якщо справа, скажімо, по економічному злочину відкрита, але, ну, ми бачимо, що там, якби, очевидно, є там Янукович замішаний, то, в принципі, за рішенням прокурора антикорупційного спеціалізованого, це теж може піти в бюро
ну, там, за рядом формальних обставин. Тобто, в принципі, при бажанні бюро може зайнятися ключовими корупційними справами минулої влади. Але я думаю, і ми будемо наполягати на тому, що бюро займалося не минулими, а сьогоднішніми. Минулими тільки в контексті повернути їхні статки. Це найключовіше. Що тільки в Іванющенка є 100 мільйонів доларів заморожених на рахунках в Швейцарії. З цих грошей отак стане на існування бюро. Ну, 100 мільйонів це дуже багато. А зараз скільки в бюджеті закладено? 120. Це смішні гроші. Треба точно більше. І мала сума грошей в бюджеті – це ще один спосіб вбити в бюро ще в його народженні. Ну, тут ми перестрахувалися, і якщо навіть уряд дасть мало грошей, що цілком можливо, то Міжнародний валютний фонд дасть решту. Вони чітко розуміють, що немає смислу давати Україні гроші, якщо люди, які будуть їх красти, не будуть каратися. Тому це їх прямий інтерес. Я зрозумію. Отже, 24 числа ми теоретично матимемо голову антикорупційного бюро. Що буде далі? Скільки часу потрібно для того, щоб... Чи є регламент того, скільки він має часу на формування своєї команди? Немає. Немає. Але його інтерес зробити це максимально швидко і ефективно. Бо тільки він стає головою бюро, вся відповідальність на ньому. І тут він її не перекине на президента, на Кабміна, на когось. Він обраний, обраний чесно, він сам подався. І відповідальність вся на ньому. Якщо він буде швидко старатися, а йому будуть всі допомагати, ми будемо перші, хто це будуть робити, то, в принципі, ну, треба що? Треба штатний розпис, треба процедури прописати, треба процедуру, скажімо, обрання, процедуру конкурсного набору людей в саме бюро. Ну, про найшвидших прогнозах, ну, там, первинний штат буде сформовано на кінець весни. Тобто це така відповідальність іміджева, скоріше, публічна, я так розумію, що відповідальність якоїсь іншої... Ну, кримінальної не може бути відповідальність там, тобто, інакше в нас вже всі міністри сиділи, якби була відповідальність. Просто іміджева, тобто він має... А який смисл ти на таку посаду, якщо ти не будеш це робити? Ну, тобто ти ризикуєш життям, підставляєш себе, ну, вириваєшся з життя, ну, реально, ці 7 років це чисте служіння. Особливо перші роки, коли ти будеш будувати цю інституцію. Ну, без бажання її робити, нема смисла йти на конкурс. Ну, відверто. Я перебила вас. До якого числа ми можемо отримати команду вже? Ну, я думаю, ну, це таке моє припущення, що перший етап набрання команди бюро, слідчо-оперативні працівники, буде завершений на кінець весни. Тобто реальне слідство почнеться з літа. Перші провадження, перші обвинувачувальні висновки підуть в суд. Ну, я думаю, реально це зима наступного року. Це, ну, щоб не обманювати людей, що ми зараз створимо бюро і бюро всіх попересаджує. Ні. Тобто є збір доказової бази. Тобто краще провести слідство ще місяць, але отримати залізні докази, ніж податися швидше в суд, де потім адвокати відіграють всю справу. І це треба розуміти, чекаючи реальних результатів від бюро, не прямо на завтра. Ну, тобто дати якийсь час команді працювати. Яка буде команда цього бюро? Скільки це людей буде? Скільки буде заступників? 700 людей – максимальна 700. Кількість набору. Може бути менше, але максимум не більше, ніж 700 – це пряме обмеження в законі. Питання заступників директор визначає особисто. Тобто 700 людей – хто ці люди? Це юристи переважно? Слідчі, оперативні, працівники, технічні працівники і невеликий спецпідрозділ, який займатиметься, ну, грубо кажучи, затриманням. Затриманням, утриманням під вартою. Спроводженням під вартою, вірніше, і фізичним захистом працівників бюро. Яка зарплата буде у цих працівників? Гарне запитання. В нашому законі середня зарплата в бюро була 18 тисяч гривень. Це слідчий, скільки мав заробляти. В цю ніч перед голосуванням... Перед голосуванням маєте на увазі яким? Закону. Перед голосуванням за сам закон цю норму викинули. Ми повертаємо її в закон тим же законопроектом, яким забороняємо участь в антикорупційному бюро, прокуратурі, МВС і СБУ. Ми переконані, що якщо ми чекаємо від людини вільної англійської, розуміння роботи з реєстрами, юридичного досвіду, вміння, ну, тобто, оперативної діяльності, комунікації з колегами, розуміння, як працюють закордонні органи, це людина, яка коштує дорого. Я скажу більше, інвестиція в антикорупційне бюро – найвигідніша державна інвестиція. Тому що стільки, як нас, ну, настільки на держ закупівлях, щороку крадеться там, ну, 25-40 мільярдів гривень. Ну, то логічно інвестувати в тих, то допоможе ці гроші лишати в бюджеті. Ну так, а скільки голова може отримати і його заступники? 56-60, це якщо ми повернемо норми в бюро. Заступники від голови залежно, але точно не більше, ніж він.
То ви розраховуєте на до гривні, так? Не до долара орієнтується. До гривні, ну, тобто, ну, і ця зарплата може в нього там бути 7 років, так? Чи вона якось чимось чином може змінюватися? Може змінюватися, але це теж питання закону. Тобто зараз питання конкретно, чи будуть ті правки, які запустять бюро, повернуті в сам закон, от в четвер найближчий. Отже, зараз от на даному етапі на 14:41 ми чекаємо того, що у нас буде бюджет, і все ж таки ми побачимо цю цифру. Вона точно буде там? Ви впевнені, так? Чи може бути сюрпризи? Ну, я не уявляю. До речі, про сюрпризи. Президент сказав, що буде якийсь сюрприз, пам'ятаєте, з антикорупційним бюро. Президент стільки всього говорив, але нарешті він подав трійку, і на тому йому дякуємо. Тобто це його сюрприз. Що може бути сюрпризом в бюро? Я думаю, що на бюро може податись така людина на керівника, ну, яка зрозуміла, що вона виграє цю посаду. Ну, по конкурсу просто не можуть обрати іншого. Чесно, я не уявляю такого прізвища. Ну, не факт, що його немає. Просто ми коли спілкувалися в своєму колі, ну, тобто комісар Катаньо, ну, хто може бути такою людиною? Чи може такої людини бути хтось не з країни? Ну, у мене сумніви. Це було б логічно, судячи з того, що вони призначають зараз сюди іноземців. Це не завжди добре. Ну, тобто, іноземне походження не означає, що людина не корупціонер. Я нагадаю, що корупційні схеми Клюєва будували австрійські юристи. А офшорну систему, ключовий інструмент взагалі корупції в світі, створили британці. Тому... Я дуже обережний з меседжем, що іноземець означає не корупціонер. Отже, ми чекаємо тоді перше, да? Тобто ми чекаємо бюджету, друге ми чекаємо трійку від Верховної Ради, третє ми чекаємо конкурсу резюме і 24 січня, коли має з'явитися у нас голова антикорупційного бюро, далі ми чекаємо його заступників, членів, ну і теоретично наступний рік, тобто через рік ми отримаємо перші вже кримінальні справи. Я думаю, навіть на кінець осені початок зими. На кінець осені отримаємо перші кримінальні справи за чиновниками. Не кримінальні справи, а Подання в суд, я сподіваюся, справа буде раніше. Тобто, коли вони обвинувачувальний висновок після слідчого подадуть в суд. Я сподіваюся. Отже, ну такі, знову ж таки, на таких позитивних прогнозах ми будемо прощатися з Віталієм Шабуніним.